Ось один з харківських пунктів обігріву. Він знаходиться у територіальному центрі надання соціальних послуг Шевченківського району на проспекті Перемоги. Зараз ми перевіримо, які умови тут створили для людей. Є окремий вхід, куди людина буде заходити. При вході людині ми виміряємо температуру безконтактним. Це добре, 36,5. Обробляємо руки антисептиком. Надаємо маску, якщо вона потрібна, та одноразові паперові рушники. Цей пункт обігріву облаштували 13 січня, коли погіршилась погода, каже Анастасія. Працює він цілодобово. Тут можна випити гарячий чай, з'їсти суп або вермішель швидкого приготування та за необхідності взяти собі верхній одяг. Жінка згадує кілька історій, коли люди звертались до них по допомогу. Вийшов без ключів і двері закрилися. То він у нас перебував, поки не прийшов його син. У Харкові є ще три пункти обігріву. У терцентрі соцзахисту Московського району за адресою Валентинівська, 23 Г, та Новобаварського на вулиці Власенка, 14. Також люди можуть звертатися до КП «Харківський міський центр реінтеграції бездомних осіб». А інший випадок – прийшов чоловік з 25-ї колонії. Ми йому надали допомогу, та він відправили його на Мира-102, бо в нього документів не було. У Харківському гідрометцентрі розповіли, з 16 до 21 січня в регіоні очікують похолодання. Найнижчою температура буде у неділю 17-го. Вночі стовпчик термометра покаже до 22 морозу, вдень до мінус 18. Осадки прогнозуються, але суттєвих осадків не чекаємо. Чекаємо небольшой сніг містами, але в основному все небольшой сніг. Потеплішає в області через тиждень, з 22 січня, кажуть синоптики. Вдень буде до 6 тепла, вночі до мінус 3. Руслана Богдан та Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив».